Привіт, друзі! З вами знову пані Настя. І сьогодні, ви вгадаєте, що ми робимо? Так, малюємо. Іноді, як мені стає скучно або самотньо, я пробую щось нафантазувати. Звичайно, можна взяти книжку, почитати якусь цікаву історію, але знаєте, що ще цікавіше? Це придумати собі власну історію. Ось я сиділа і вирішила намалювати ось таку фантазію, казкову історію. Я уявила пагорби. На пагорбах замок такий високий, а над замком літають дракони або летючі змії. І, можливо, вони охороняють щось, що всередині замку. Це може бути якесь золото, якесь treasure, або може бути якась принцеса або принц, кого вони охороняють. Щоб цю історію намалювати, я почала з контурів. Я вирішила, що ця картина це буде силует. Ми вже з вами говорили, що таке силует. Це ніби як тінь, де не видно кольорів, а видно лише чорну тінь. Так що я намалювала пагорби, замок, драконів, намалювала контури, тому що всередині ми потім їх замалюємо чорним. А фон або тло я вирішила зробити таким якимось казковим кольором. Я намалювала велике таке яскраве сонце жовтим всередині, а навколо я вибрала фіолетовий колір, бо він такий для мене виглядає майже якимось таким казковим кольором. Бо це не звичайний світ, це такий фантастичний світ. І небо там фіолетове. Пагорби я замалювала світло-сірим, ті, що ближче до нас, сірим, а ті, що саме ближче до нас, будуть чорні. Драконів я обвела чорним маркером, permanent marker, обвела контур і замалювала всередині. Так само з замком. Ось я довожу останні деталі. І ось так виглядає моя завершена картина. Я думаю, досить непогано вийшло. Надіюся, вам було так же цікаво і весело малювати цю картину, як і мені. Па-па!